Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým, som v kapitole čísla 2. 31 študentka. 31 študentiek. 41 aut. 40. Одна машина. 21 будинок. 21 домов. Або ставіб. 21 кава. 21 кафе. 41 машина. 41 аут. 31 студентик. 30. Одна студентка. 21 місто і 21 село. 21. 21 міст. Місто. І 21. 21 село. 21 година. 21 година. 21 фото. 21 фотографії. 21 фото. 21 фотографії. То не є гривня, то є долар. Це не гривня, це долар. 31 гривня і 21 долар. 31 гривня. Одна гривня. А? І 31 гривня і 21 долар. А 21? 21 доларов. Долар. 41 година. 41 година. 21 доларов. 21 долар. 21 гривня. 21 гривня. 21 аут. 21 машина. Перфектно.